На Рівненщині сільського голову зловили з бурштином. Посадовець намагався перевезти його у власному мікроавтобусі, але машину спинила поліція. А там майже 30 кілограмів бурштину. Усе каміння відбірне великої фракції. Таке на чорному ринку може коштувати понад 30 тисяч доларів. Тепер чекають результатів експертизи, щоб оголосити посадовцеві підозру. Якої саме сільради очільника упіймали, у поліції не розголошують. Викрили 36-річного голову однієї з сільських рад Дубровицького району на незаконному перевезенні бурштину. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу від 3 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеження волі, або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років.